А сейчас я не знаю, почему она бежит, если вечером ее вообще нет. Вот сегодня бежит почему-то. А когда вечером приходишь с работы, пустой кран. Понимаете, в чем дело? Вот загадка. У мешканців веселої дачі з крану майже не тече вода. І так щоліта. Люди не можуть помитися, приготувати їжу і випрати одяг. Кажуть, всьому виною старі труби міськводоканалу. Напору зовсім немає. І поливати вже, як жарко, то води немає напору. Як дощ пройшов, є вода. А вечорами буває, що взагалі дай попити нема. Не то, що щонайбудь друге. У міськводоканалі розповідають, тиск виміряли і він у нормі. Проблема, кажуть, зовсім не в старих трубах, а в тому, що хтось використовує воду для полива городів не за розкладом. По факту вчорашнього обращення жителів центрального городського району, а іменно вулиці Докучаєва, наше підприємство відреагувало сьогодні рейдом. Дана вулиця буде тримуватися на контролі працівників підприємства, тобто ми будемо звертати на це увагу. Вот. І, я думаю, ситуація вирівняється. Місцеві кажуть, раніше труби вже лагодили, але пориви і досі трапляються. Обурені місцеві жителі поскаржились чиновникам Центрально-міського райвиконкому. Ті, в свою чергу, зараз з'ясовують, чому у людей в будинках майже не тече вода. Качество давления воды в некоторых моментах действительно желает лучшего. Вопрос абсолютно индивидуален, вопрос может быть абсолютно в разном. Как давление в самой системе, так и состояние сети, труб, коммуникаций. Спеціалісти міськводоканалу вже обстежують домоволодіння у селищі. Поки що проблему не вирішили. Натиск і досі слабкий. Микола Неручик, Віктор Зубченко, В'ячеслав Безкоровайний. Підсумки тижня. Перший міський.